Лікування онкохворих не тільки заключається в тому, що є ліки, яких ще теж не завжди вистачає, є доктор і є пацієнт. Ще треба створити умови для того, щоб комфортно онкохворому лікувалися. Хворий лежить і не завжди йому там удобно вийти в хол і в можливість включити в палаті і подивитися. Це дві великі різниці.